Дорогі глядачі, вітаю вас у рубриці «СОС ми поруч». З вами я, Катерина Аносова. І сьогодні до нас в гості завітав футбольний тренер Максим Сокуренко, найкращий воротар Черкаської області, чемпіон європейського клубного турніру Австрії у складі ФК «Карпати», переможець чемпіонату України першої ліги Ю-19 та розробник методу тренувань із дітьми трирічного віку. Максим, дуже рада нашому знайомству. Чесно кажучи, спершу ми дізнались про вас саме з банеру, який висить на дитячому спортивному майданчику, на якому було написано, що проводиться набір на безкоштовні заняття з футболу в молодші групи. І тільки потім ми дізналися від батьків ваших підопічних, що саме з вашою появою в місті діти чи не вперше охоче займаються спортом. Перш ніж ми довідаємось про ваші секрети роботи, хотілося б дізнатися, як ви опинились в Кам'янці-Подільському? В Кам'янці-Подільському... Дуже просто, знаєте, опинились. В Кам'янці-Подільському проживає моя дружина. І Кам'янець-Подільський, от коли я перший раз сюди приїхав, це стало таке місто, стало моїм другим домом. Після чого я постійно і завжди мріяв про те, щоб тут бути, про те, щоб тут розпочати щось, тому що бачили, що є багато діток, є багато зацікавлених діток, для яких спорт, футбол було б дуже цікавим. І ми вирішили, з початком війни, ми проживали в Києві, з початком війни ми переїхали вже жити в Кам'янець-Подільський і думали, чим ми можемо бути корисними тут для діток під час війни, і вирішили зробити таку футбольну школу. Тобто з початком війни питання, куди переїжджати, для вас не поставало? У нас воно стояло, да, воно якби навіть не обговорювалось. Ми знали, що тільки щось починається, ми відразу їдемо сюди, тому вирішили, навіть не думаючи, ми вирішили, що їдемо в Кам'янець. Що було для вас найбільшим випробуванням на той час? Коли ми переїхали в Кам'янець, я вам скажу, що це те місто, де я відчував для себе спокій. Під час війни ми їздили в Київ на пару днів, і я відчув, що Київ вважався моїм таким як домівкою моєю. Я поїхав туди, я відчув зовсім іншу атмосферу, і я бажав того, щоб вернутися назад в Кам'янець. Я приїжджаю в Кам'янець, і навіть під час війни я відчував, що тут такий більш душевний спокій для мене. Мені тут насправді проблем з адаптацією взагалі не було. Тобто я приїхав, це як я говорив про це, що моя друга домівка. Приїхав, все таке рідне, взагалі не було ніяких проблем. А чи були у вас думки вступити до лав Збройних сил України чи територіальної оборони? Ні, таких думок не було. Я розумів, що я не візьму в руки в зброю, чисто із-за тих причин, що для мене в пріоритеті завжди стоять християнські цінності. Я розумію, що якщо захищати свою родину, захищати свою сім'ю, якщо прийдеться, так. Якщо йти вбивати, я готовий допомагати, чим я можу. І в даному випадку ми вирішили зробити ось таку футбольну школу для діток, тому що я розумію, що футбол я краще граю, ніж я тримаю в руках зброю. Тому таке питання, були думки, але таке питання, воно навіть не стояло, тому що я розумів, що для мене цінніше буде, і, мабуть, для діток цінніше буде, якщо ми зможемо приділяти час тим, хто нашому майбутньому поколінню, щоб розвивати їх, щоб вони також, ми як проводимо під час тренувань з ними уроки для моральних цінностей, для того, щоб наші діти вони розвивались, вони росли з правильними цінностями, з правильними якостями. Чи пам'ятаєте ви той день, коли ви вирішили зібратися і робити свою роботу на новому місці? Так, я пам'ятаю той день, коли я довго думав, як його то все розпочинати, як воно взагалі має піти, який буде це формат, там скільки днів на тиждень ми хочемо тренування, який вік дітей, де це буде. Ми це все дуже ретельно продумували, але ключове те, що воно було дуже швидко. Ця прийшла ідея, і ми вже через 2 тижні ми вже розпочали тренування. Коли це саме почалось? Це почалось десь кінець квітня, початок травня. Почали такі думки появлятись.
почали думати, конкретно шукали місце, локацію, де ми можемо проводити ці тренування. Цікавились через серед знайомих, які проживають в Кам'янці, чи цікаво тут таке буде діткам, скільки зараз взагалі приїхало біженців, скільки дітей, як ми можемо це зробити. І прийшла ця ідея. Ми домовлялись за поле, домовлялись за рекламу. І вже 23 травня безпосередньо ми розпочали, у нас було відкриття, перше тренування було. Ваша школа футбольна називається «Перемога». Про що, власне, ця назва? Про перемогу над собою, про перемогу команди, чи загалом про перемогу України над ворогом? Якщо видно, я сьогодні навіть з емблемою, з нашою емблемою прийшов. Дуже гарно. Слово «перемога», воно взагалі, для нас, українців, воно зараз актуальне, мабуть, як ніколи. Для мене значення нашої команди, емблема, назва – це безпосередньо має надихати діток, має надихати батьків, надихати до перемоги. Тому що в нашому житті не завжди виходить в нас бути переможцями. Але ми маємо усвідомлювати, що справжню перемогу в нашому житті, справжню перемогу в війні може дати тільки наш Бог. І для нас це є пріоритетом, це є наша головна така цінність нашої команди, це те, що справжня перемога, вона є від Бога. Тому і ми вирішили назвати так нашу команду «Перемога». Де ви знаходили фінансування на створення команди? Чи залучали, можливо, якихось тренерів, чи якісь організації місцеві? Фінансування стояло, це було одне із ключових питань на початку. Ми розуміли, що нам, особливо на початок, потрібні ресурси. Ми розуміли, що якщо ми почнемо, вже трошки буде простіше. У нас не стояло питання, брати кошти з батьків чи не брати. Ми вирішили відразу, що це буде повністю безкоштовно. І ми почали серед наших знайомих, ми писали, дзвонили, говорили, що ми хочемо розпочинати таке для діток. Люди самі знаходились, люди мені телефонували, казали, ми хочемо вам допомогти закупити інвентар там на таку суму. Ми хочемо профінансувати вас трошки там на зарплату для ваших співробітників, які працюють. І ресурси появлялись навіть з тих істочників, від яких ми навіть не очікували. Тому дуже добре, що з цим питань у нас немає. Слава Богу, все добре. Є і можливість і тренерам, які в нас працюють, заробляти, є можливість і забезпечувати інвентар якісний, професійний. Тому з цим питань у нас не було. Тобто навіть на дороговартісний інвентар, обладнання, були знайдені кошти? Були кошти, так. Я вам скажу, що із свого карману ми потратили дуже мало. Дуже нам допомогли і дуже велика подяка нашим спонсорам, які вирішили нас підтримувати. Це більшість з них, вони не проживають в Україні, але вони серцем і душою в Україні, і вони дуже радіють, коли є розвиток дітей. Для них це також дуже, дуже і для них підбадьорення, що ми щось робимо, і вони вирішили нас так підтримувати, допомагати нам. Що було особисто для вас найважче на шляху до мети? Найважче, мабуть, було те, що моя дружина, мої батьки, багато із моїх друзів, вони не проживають в Кам'янці. І була дуже важлива така їхня підтримка в цьому. Добре, що є інтернет, живемо в сучасному світі, але ось цей момент, коли ось має бути відкриття, коли ти розумієш, що зараз прийде там близько 60 дітей, ви маєте це все підготувати, ви маєте зробити це все дуже якісно. За це все переживаєш, можеш навіть ночами не спати, думати, щоб головна наша ціль – це була якість. Ми не хотіли зробити це, знаєте, як таку фізкультуру для дітей, якийсь фан, ігри. Ми хотіли це зробити дуже якісно і дуже професійно. І дуже важливо також було, як віднесуться батьки до цього, як сприймуть також діти, в якому моральному, емоційному стані прийдуть діти, тому що багато є біженців у нас. І для нас було дуже важливо, щоб діти і батьки, вони відволіклись від війни і дати їм цей спорт, дати їм оцей професіоналізм, щоб вони побачили, що навіть в такий час є ті, хто можуть таке робити. На сьогоднішній день скільки діток займаються в вашій футбольній школі? В нашій футбольній школі на даний момент близько 80 дітей.
діти різного віку, починаючи з 4 років, закінчуючи самі старші 12 років. Є навіть були дітки, яким 3 рочки приводили батьки, то в нас 80 дітей. У нас 4 групи, там сама старша група там десь близько 30 дітей, а в остальних так, а в остальних там 20, 15, 15. Ось так. Що саме спонукало вас залишитись тут і боротися за подальше існування новоствореної футбольної школи саме в Кам'янці-Подільському, а не повернутися до Києва на роботу у футбольну академію ЮКСА, де на вас чекало та пропонувало вам сталу зарплатню та зручні умови для роботи? Знаєте, таке от, я думаю, що кожна людина, коли вона займається справою свого життя, вона розуміє, вона от конкретно в даному періоді свого життя, вона на своєму місці чи не на своєму місці. Коли я приїхав в Кам'янець, коли появилось бачення цієї футбольної школи, коли ми її розпочали, у мене відразу пропали навіть думки щодо повернення в Київ, тому що я зрозумів, що на даний період часу я, знаєте, як можна це назвати по-різному, покликання, що на даний період часу я на своєму місці, там, де я маю бути зараз. Маю робити те, що роблю зараз. І це тренування з цими, конкретно з цими дітками. Ну, діток справді багато. Як ви знаходите до всіх підхід? Знаєте, мабуть, це трошки вже із досвідом. І дітки насправді дуже класні, дуже хороші. Всі приходять з такими, що я б не сказав, що є, знаєте, такі специфічні діти, з якими складно, або навіть якщо діти там із Слав'янська приїхали, з Чорноморська, з Херсону поприїжджали дітки, з ними, з усіма дуже легко знайти спільну мову. Тобто, якщо це дітки, знаєте, дітки 4 років, то ти маєш бути в курсі всіх останніх мультиків, які вийшли. Маєш знати там той щенячий патруль, маєш знати, які там персонажі, щоб мати спільну мову з дітками. Якщо це вже дітки трошки дорослого віку, ти маєш також трошки розуміти, в чому вони зараз живуть. Тобто знайти спільну мову було з ними взагалі не проблема. У нас дуже хороша команда, яка працює. У нас є моя дружина, яка допомагає нам, виконує більш адміністративну роботу, там відео, фото, там допомагає кулер, водичка, на кожне тренування ми привозимо. Є в мене помічник, який також на тренуваннях зі мною, коли приходить багато діток, там допомагає там щось розставити, швиденько фішечки, також взяти якусь частинку діток на себе. Тому з цим у нас також, скажу чесно, проблем з цим немає. Скажіть, будь ласка, чи допомагає те, що футбол є одним із найпопулярніших видів спорту на планеті, мотивувати дітей до занять цим видом спорту? Якщо так, якщо ви правильно сказали, да, що футбол є одним із таких найцікавіших, мабуть, і для дітей видів спорту, якщо навіть подивитись на подвір'я будинків, то там стоять і ворота постійно, що дітки постійно виходять, грають в дворі. І для діток це, коли вони бачать приклади для наслідування, там, в нашій збірні, в якихось професійних командах, Месі, Роналдо, вони бачать, для них це є такими прикладами, і вони прагнуть також до цього. Їх це мотивує. Їх мотивує приходити на тренування, їх мотивує це займатися, удосконалюватись над собою, займатись вдома додатково. Тому це, коли, знаєте, коли в дитинки є така ціль, така мрія, то для дитинки її не заставляють батьки йти на тренування, вона сама йде, тому що вона хоче цього. Ви якось додатково мотивуєте, чи цього не потрібно вже робити? Знаєте, є дітки такі, які підходять до мене і говорять: тренер, а які мені завдання вдома робити? Я от виходжу в двір, я хочу там удосконалювати свої навики. Це класно. Ці дітки, я вірю, що вони будуть розвиватися, досягати певних результатів. Є дітки, яким видно, що їх там, знаєте, заставили батьки. Видно, що їм це менш цікаво. Ви говорите з батьками, що не потрібно змушувати дітей? Чи не батьки це самі розуміють. Вони бачать на тренуванні і безпосередньо так, ми з ними спілкуємось, бачимо, якщо дитинки це не цікаво, то ми зі своєї сторони намагаємось робити максимум, щоб зацікавити. А якщо дитинки взагалі не цікаво, то це вже можливо, знаєте, або інший вид спорту, або щось інше пробувати.
Безумовно. Ви самі зізнавалися, що продовжити кар'єру воротаря вам не дозволив зріст менший за потрібні 1,80 м. Розкажіть, будь ласка, які ще фізичні параметри повинні бути у футболіста, щоб займатися цим професійно? Ну, дивіться, якщо ми говоримо безпосередньо за воротаря, так, то велику перевагу дають високим воротарям, які там мають ріст 1,85 м вище. Це перевага їм надається значно більше, ніж тим, в яких зріст набагато менше. Тобто я можу грати, знаєте, там на якихось таких аматорських рівнях, але якщо ми говоримо більш за професійний спорт, то для воротаря це дуже-дуже складно. В принципі, фізичні дані, дитинка в нас здобуває їх впродовж всього тренувального процесу. Що я маю на увазі, це фізичні якості, швидкість, сила, витривалість. Це те, що дитина здобуває протягом всього тренувального процесу, протягом юнацького, дитячого періоду. Якщо ми говоримо за фізичні дані, зріст, вага, то це вже більш індивідуально. Але, наприклад, в професійні команди перед тим, як набирати, то вони дивляться на такі параметри, як зріст, вага. Якщо ми говоримо за дитячі команди, в мене навіть був такий приклад, коли я приїжджаю в одну команду і мені говорять, на перегляд, це було в дитячому віці, приїжджаю на одну команду в перегляд і мені говорять, ну дивіться, якщо б у вас був зараз зріст 1,187 м, то ми б навіть вас не дивились. Хороший ви воротар, поганий, ми б на вас навіть не дивились. У вас просто хороші дані, ми б вас би просто так взяли. А із-за того, що у вас зріст там 1,80 м, ну хочемо подивитись, які ви. І якщо ми беремо професійні команди, то в команд, звичайно, що в кожної команди є там свої задачі. Тобто якась команда хоче собі знайти високого нападника, то вони не будуть навіть розглядати якогось низькорослого нападника. Це вже якщо ми говоримо за професійні. Або також захисник. Команді потрібні. Це також бачення індивідуально кожної команди. Якщо команді потрібен високий захисник, то вони дадуть перевагу, звичайно, високому захиснику, щоб він на другому поверсі головою міг там вигравати боротьбу. Тому перевага віддається тому гравцеві, під якого шукає команда. Зрозуміло. А ми продовжимо нашу розмову одразу після випуску новин.